Прошу, люди допомагають, тому що у нас чарівні або надзвичайні є волонтери, які надають транспортні витрати. Ну, не витрати, а транспортні послуги. Є люди, які тут працюють з гостями, це теж є волонтери. Я можу далі перераховувати це. Ну, ось це теж ще один яскравий, на мій погляд, такий здобуток. Тому що ми постійно говорили, що наша ментальність там не така, і в нас немає солідарності належної. Справді, її було недостатньо. І саме на цій основі ціннісній. А тут раптом вона почала бурхливо виявлятися. Правда? І мені б дуже хотілося, аби ну, все-таки ми цим дуже дорожили, коли колись Євромайдан роз'їдеться. Мабуть, же ж. Ну, напевно ж. Колись, напевно, колись, це відбудеться. Сподіваюся, з якимось результатом, щоб звичка бути такими, як на Євромайдані, нас не покидала. Тому що замилування Майданом, воно що означає? Що людям цього мало в житті. Що вони живуть всі в капсулах, розкинені по українському світу, і не відчувають всього того, що вони відчули разом. Тобто це той острів, який повинен стати материком. Це не гетто всередині, це експансія. Ну, зараз намагаються зробити гетто. В а ось якраз не треба. Треба навпаки намагатися вийти за межі цієї системи і сказати, ми, навіть повернувшись, перетворимо цей простір навколо себе. Ми всі, як морські піхотинці, кожен знає, що йому робити. Кожен, хто з Майдану вийде, буде створювати навколо себе атмосферу зовсім іншу. Є повідомлення за вчорашній день там.